Ранок військовослужбовців та працівників Збройних сил України приїхали привітати волонтери з котельової гурт «Доля». За два роки аматори дали більше 200 благодійних концертів у різних військових частинах та зоні АТО. З 2014 року серпня ми їздимо в зону АТО підтримувати наших хлопців. Це поклик душі. На святковому концерті відзначили найуспішніших. Нагороди та грамоти отримали жінки-офіцери, сержанти та цивільні. Ми вшановуємо наших жінок, не тільки військовослужбовців, працівників Збройних сил, які присвятили своє життя роботі і служінню батьківщині. У Полтавському обласному військкоматі працює більше 60 жінок. З них 7 – офіцери. Троє жінок нині несуть службу в зоні АТО. Юлія Кравець, Олег Бондаренко, Полтавські телевізійні новини.